Дякую, друзі, що Давай. дивитесь, що лайкаєте, що взагалі пишете прекрасні коментарі і Давай. Чи підтримуйте буде Альтруїстів. обмін Курської на Запорізьку? Чи буде обмін Курської на Запорізьку? Будуть на це давити. Будуть про це розмови, будуть про це розмовляти. І станеться обмін Курської на Запорізьку. Блін, ну кажуть, да. Боже, блін, як показують, круто. Що да. А це, ну, це, і знову ілюзія. Ну, тобто, це не так, як ми собі уявляємо. Ну, да, ти, типа, не вийшла за ну, все, тобто, да, типа. Мій там особистий досвід, моя там набута якась там, моє набуте розуміння взагалі всіх процесів. От я бачу, що це обмін, це як. От вони зайшли, кажуть, ага, тепер ви нам нашу віддайте, а ми з вашої підемо. Да? Ну, тобто, так, це в красивих таких якихось Да. малюнках. А, проте воно ж не так. Ну, все ж не так просто, воно ж не в одній площині знаходиться, да. Розумієш, там тисяча різних критеріїв, за якими треба, щоб воно співпало, і все ж таки домовились. Ну, тут показує, так, що да. Це вирішить питання, да? Вирішить питання Запорізької атомної станції? Вирішить, да? Чи вирішить це питання Запорізької атомної станції, да. Давай так. Тобто це означає, зупиняться обстріли Енергодара і Нікополя? Да. Скрути і всього іншого. Да, мені Оль, чи зайдуть на Запорізьку атомну станцію нейтральна влада, МАГАТЕ, і вийдуть росіяни звідки? Звідти? До кінця літа. Да. Чи зайдуть представники МАГАТЕ на Запорізьку до кінця літа? Пізніше, але так. Да. Тобто росіяни покинуть її, так? Да? Росіяни вийдуть з неї? Вийдуть. Вихід. Чек, да. Да. Незадоволені, але вийдуть. Звичайно, вийдуть. І тут їм будуть погрози. Я тобі скажу більше. Приблизно десь 2-3 тижні тому на нашому з тобою ефірі ми переглядали, що я казала, що буде, що зараз, от ми з тобою, я розложила карти, і мені показує, що саме зараз, в ці моменти, в ці часи, іде саме обговорення, що робити з Запорізькою АЕС. І про це прям розмови. Я казала, що ця тема знову скоро дуже спливе, і ми будемо знову її обговорювати, буде знову ядерні шантажі і все таке інше. Тож, і знову ж мені показують, що вони, на них тиснуть, розумієш? Ну, тобто, це не те, що вони до тями прийшли, чи вони Україну злякались, чи вони злякались, що в них там ту оцю Курщину заберуть, розумієш? Ну, там, ну, заберуть Курщину, в них там ще є мільйон гектарів земель, то нічого, якось розберемось. Тут не про це. А тут саме про тиск з боків, тиск від імператора, тиск від десятка пентаклів, ну, тобто від оточення і від тих, хто них може вплинути. Тож тут, ну, як я казала, знаєш, то багатьох і батька легше бити в цій сфері, вирішиться це питання. Ну, тобто з усіх боків ми їх будемо жати і ми їх вижмемо звідти. Оль, операція на Курщині буде тривати доти, доки не звільнять Запорізьку атомну станцію? Чи буде операція на Курщині? Ні. Операція на Курщині змусить пришвидшити визволення Запорізької станції.
Але я не можу, знову, я ж тобі кажу, я не бачу те, що наші там сидять, да, а орки на Запоріжжі, і вони оце міняються, знаєш, що це одночасно. Це не так, я зрозумів. Мені все одно поки, ну не так воно буде, не так, як я це бачу. Можливо, я просто, ну досвіду мені не вистачає військових якихось там да, цих процесів, щоб я змогла зараз зібрати і сказати вам стратегічно. Це треба пан Василю, йому потрібно задавати питання, стосовно того, тебе... як це може статися. Давай, чуєш, дорогі любесенькі, поставили всі мерші лайк. Оль, люди питають, чи вийде Курська область зі складу Російської Федерації? Чи вийде Курська область? Ні, не вийде. Вони знайдуть спільну мову, чи повернуться люди, які виїхали з Курської області до своїх домівок. Угу. Ти казала вчора, що до кінця року над цим будуть працювати, вкладати в це бабло, щось їм обіцяти, ніфіга в ітогі не дати, але вони будуть повертатися. Ну, тобто, я б сказала, що скоро дуже ця тема вщухне. Скоро. Давай так, скоро. Вона не буде розтягуватися на роки, там, не буде. Ну, вона вже буде більше, ніж та, що була на Білгородщині, правильно я розумію? Вже вона масштабніше. Звичайно, але я пам'ятаю, що ми коли дивилися Білгородщину, і мені тоді показали, це було взагалі неприпустимо у 22-му році таке побачити, що ми ніби, знаєш, як будемо ще з Білгородщиною домовлятися, і от вони врешті-решт ніби як відділяться, вони ніби як стануть все автономними, і ми ніби як з ними будемо ще там про співпрацю якусь розмовляти. Так, в майбутньому, не ну, зараз. Оль, але... давай для всіх подивимося, чи буде таке щось аналогічне в Брянській області? Чи буде схожа ситуація в Брянській області? Да? Чи буде схожа ситуація в Брянській області? Ні. Чи буде наступ на Брянську область? Так, Брянську область? Ні. Не буде, я не бачу. Це буде, знаєш що, це буде на рівні, як то, ефекту цей, коли там спалахнуло, да, і тут ми теж суетимося, тому що тут теж виїжджають люди, тут теж якийсь кипіш інформаційний, який розгойдують не влада, а знизу, ну тобто не зверху, а знизу якась іде активна провокація інформаційна. Але страшно сказати, що ну да, тут на рівні страшно і незрозуміло, а страшно тому, що незрозуміло. Тут більше так. Але я не бачу там наступу, я не бачу там активних бойових дій. Ні. Давайте спитаю, на Білгородщині буде такий самий аналогічний наступ? А там оці прокинуться. Ні, такого не буде. Ні, там оці прокинуться, ті, що спали. Отам якась буде двіжушка, отам з оцими маленькими, які там возмущаються. Ні, Україна туди, ну, вони нам не потрібні, розумієш? Ну, тобто йти туди, це просто витрачати кошти на хіба. Оль, то виходить, що потрібна була саме Курська атомна станція? Ну, да. Виходить, що це все робиться заради Запорізької атомної станції, спитаю. Щоб якось знайти шлях владнання. Ще раз тобі повторюю, що я дивилася, що весь світ зараз придумує, да, як вирішити питання з Запорізькою. Ну, тобто, чи пов'язано. Ну, і це знову, це співпраця, да, розумієш? Да. Ну, тобто, це не самостійне наше рішення. Так, воно якесь спонтанне, воно якесь миттєве. Воно якесь на рівні Евріка можна зробити так. От якось так воно мені більше малюється. Але сказати, що... Смішний коментар. Українці завжди йдуть за світлом. Ну, в плані, що за електроенергією атомною, ну, типу, за світлом. Да, ми любимо, коли світло. Ви найкращі, дорогі любенькі. Тобто, виходить, Оль, готуємо карт. Цей шлях, який знайшли, виходить, що він буде дієвим? Тобто, він спрацює? Ну, ти поняла, те, що пішли на Білгородщину. Да. Ну, да.
Оля, це потягне. Він спрацює, але знову ж попередні карти. Він то спрацює, але не, ну, не в повному обсязі, не так, як ми це бачили, не так, як Тобто, все одно якісь форс-мажорчики там з'являються, розумієш? Ну, тобто не рівненько так все. Але так, ну ти імператор, що це потягне, Оля, це потягне за собою деокупацію Запорізької області. Ну, дивись, кажуть, що там не можуть нічого робити через атомну станцію, бо вони ж, ти ж хворі люди. Ні, це про інше, це про інше. Чомусь мені кажуть, ні. Але деокупація Запорізької області скоро теж буде відбуватися, тому що ну, вже додому пора. Боже, дай Бог. Друзі, всі, хто нас дивиться в Запорізькій області, ми вас обіймаємо. Ну, і вони повертаються додому, ти розумієш, туди які карти. Смерть, Феміда, Справедливість і Четвірка Пентаклі. Ну, тобто... Ой, Боже, Оля, люди пишуть, а що ж буде з Сумщиною? Ну, реально, вона на межі з Курщиною. І що буде з Сумщиною? От люди реально переживають, тому що від велике відселення і ти хоч там кажеш, там буде знищено багато що, але може повернутися. Що буде з Сумщиною після цього походу? Тобто, що буде? Які наслідки для Сумщини матиме цей похід? Чи може, наприклад... Ні, задай питання, ну прям давай, задай так. Питання, я ж не аналітик. Ну так. Да. Чи збільшаться обстріли Сумщини? Збільшиться обстріли Сумщини? Через цю ситуацію, да? Чи збільшиться обстріли Сумщини? Ні, не збільшується. Тут навпаки мені показують, що вони відходять. І вони як відщепляються від Сумщини. Чи припиняться обстріли Сумщини в найближчий час? Давай до кінця літа. Чи припинять вони ці потвори? Вбивати моїх людей на Сумщині. Ну тут десятка кубків. Захист. І тут мечі. Ну це зупинка, да? Угу. Тобто давай так. На Курщині буде створена ця санітарна зона, звідти вже не підуть. Давай так. Так, і мені вчора показували, що вони якось, знаєш, що вони йдуть звідти додому, але додому не доходять, ніби як, знаєш, там під під'їздом ще залишаються, ще там балакають. Давай. Тоді договорюють теми якісь. Оце так. Місто Суджа, да, з якого почалося. В нього повернуться люди? Чи повернуться люди в місто Суджа? Чи повернуться люди живі, жити? Ну, жити. Ух ти, а тут кажуть, що не зоніє. Ну, давай так, чи сказати, що його зруйнують, знищать, я не бачу. Сказати, що тут... ну, умовно, воно буде окуповане, і ті, хто поїхав, не зможуть прийти, теж я не бачу. Тобто, чи повернуться люди? Якась частина повернеться, але в більшості своїй все ж таки люди по відлюднику десь надовго застрягли там, де вони є на сьогоднішній день. Ну, тобто, не бачу я, чи буде Суджа в окупації, да? Да. Чи буде місто Суджа в окупації? Чи буде місто Суджа в окупації? Ні. Тобто, це буде санітарна зона. От знову, дивись, знову, якийсь час буде, от якийсь час буде, воно недовго, воно, ну... Ну, зараз воно в окупації, зараз воно в окупації, да, але рух продовжується, ну, тобто немає стабільного якогось становища, знаєш, що все, ми окупували, тепер ми тут хазяйнуємо. Ні. Ну, тобто це як метод просто. Суджа попала в цю м'ясорубку, тому що вона просто зупинилася на шляху. Ну, тобто нафіга нам Суджа? Не нафіга. Чи буде вона в окупації? Вона, по-перше, буде зруйнована. Сильно зруйнована, ну тобто вона якась така підбита, але вона не настільки підбита, щоб там люди не могли жити, але люди туди повертатися якийсь час не захочуть. І все ж таки наші звідти теж підуть з часом, підуть, не будуть вони там знаходитись постійно. Там буде якийсь контроль, чи будуть українські знаходитись в місті Суджа або там поруч з ним.
Да. Контроль. Контроль, спостереження. Це не окупація. Ну, я зрозумію. Тобто, це буде... Санітарна зона, да, та вчора ми пояснили, як це називається. Якась... Це буде територія України? Чи буде Сербія територією України? Ну, Оля. Друзі, це перша столиця України, Радянської України, була майже місяць, Суджа. Ну, ти глянь, що випадає. Чи буде Суджа територією України? Діма! Ну, комбіно, ти подивись. Ну, я бачу. Та, за розкладом так. Карти, друзі, кажуть так. Друзі, я хотів одну секунду, маленька ремарочка, про поставте лайк. Більшість з вас, от вас дивиться 6271 людина одночасно. Я вам кажу так, половина з вас зайшла, бо я кажу поставте лайк. Я роблю один крутезний контент. Олічка, одна найкраща дарлогиня в Україні. Входить в топ зірок всього телебачення України. Ми робимо разом офігенний супер контент. Нам ти дійсно... нагадай, чому ми це робимо і для чого, да, взагалі? Ми це робимо, нагадати тому, що трошки, чому ми збираємось тут. Да. Да, ми збираємо, по-перше, збираємо гроші, це вже раз, це вже як отче наш. А тут ще є ще якась менталка, є різні люди. Хтось почитав новини і ліг спати, а хтось не може зібрати себе до кучі. Є різні люди. І ми працюємо такі, як ми, ви. Ми емоційні, ми переживаємо, ми собі знаходимо якісь шляхи і вирішення. І так, нам хочеться, щоб наш контент дивилися, тому що він класний. Ми не залякуємо, ми просвітляємо, ми дивимося, ми смішимось, ми взагалі спілкуємося з вами. І коли я прошу поставте лайк, ну вже, не знаю, будьте такі, знаєте, ой, Дімочка просить, поставлю лайк. Це нормально. Тому не буду блокувати за оці слова, не смійся, там, не випрашуй лайки. Це нормально. Якщо ви не розумієте, що треба поставити лайк, я нагадаю, мені це не важко. Ми вас любимо дуже сильно. Олечка, в Суджі є газорозподільча станція. Кажуть, що вона, через неї йде поток газу через Україну, газотранспортний. Що буде з цим газорозподільчою станцією Суджі? Що буде з газорозподільчою станцією Суджі? Все нормально. Так. Да. Обслуговування на рівні стабільного. Ну, да. Тобто постійно там, наприклад, там в серпні, там з 9 да. по 20 ми її там забор красимо, наприклад, на території. От паркан цей потрібно вже покрасити. Ну, тобто якісь процеси там будуть відбуватися, вкладання грошей, щоб вона працювала. Проте чи будуть... А я ж розумію, чи будуть чи прильоти, будуть, да, Україні, туди, чи, буде, так, туди... чи буде Україна контролювати її? Давай так, чи буде Україна чи буде контролювати Україна газорозподільчу станцію? Як раніше буде? Україна контролювала її? Ні. Ну не знаю, може не знаю. Ні, мабуть, ні на Росії. Ні, не буде Україна контролювати. Ні. Не буде. Але Україна якось може, ну, впливати, якось зможе, да? Ну, щось якось ми можемо там робити. Не на рівні керування, не на рівні там захотіли, включили, захотіли, там заважаємо. Ні, але от добре, що як Україна, чи будемо ми мати якийсь вплив на цей газорозподільчий вузол, да? Щось ми будемо мати там, от якийсь спостереження. Він буде стояти на території України? Отак. Хто? Оці газорозподільчі вузол. Він за... А, ну ти мене кулами водиш, ну чесно. Ні, ну я ж теж, може воно по дорозі, а те з боку, то вже буде Росія. От він буде вважатися українським? Все, хорошо. Контролю, ну я так розумію. Да, я тоді стояти на території України. Вже перетянуть чи що? Ну давай. Ні. Ну, значить, і не контролюють. Ні, Дім, не буде.
про контроль, це розумієш? Це про спостереження, це про розуміння, що там відбувається, це про якась прозорість дій. Ну, тобто Україна якось в курсі, в темі і, в принципі, якось дотична взагалі до цього процесу, але на маленькому рівні. Ну, тобто це не про, ну, це не про масштаб, який можна контролювати там процеси. Ну, на сьогоднішній день це пише, що Україна контролює газовимірювальну станцію Суджа на Курщині. Ну, на сьогоднішній день. От люди пишуть. Контролює, тобто контролює. Ну, Україна контролює. Такий назва, контролює. Ну, контролює це як? Ну, тобто, це що, зайшли просто зараз військові, вони зараз контролюють. Але вони ж не контролюють цей процес, поток. Вони не впливають. Поток, ну, да, ну, тобто, це, ну, що, чи буде Україна знаходитись на цій території, станції, да, де, ну, українці, не Україна, а, Україна, а станція, люди, да, військові, да, да, чи будуть вони там знаходитись? Ні, ми відходимо. Але ми все одно якимось боком там причетні. Я не знаю. Ми відходимо все одно. Відходимо. Угу. Ну, це 8 кілометрів від кордону. Тобто орієнтовно, друзі, плюс-мінус думайте, оце 8 кілометрів це може і бути санітарна зона. Правильно розумієте? Це навіть мова, знаєш, про що може бути? Не просто про кілометри, не просто про, ну, як, про землю, да, що нам там 10 кілометрів чи 15 кілометрів. Це більше про... Ну, як тобі сказати, дозволили нам це контролювати, де б воно не знаходилося, чи не дозволяють? Японія, тобто, чи дають нам туди пику свою всунути, чи ні? Ні. Ну, я зрозумів. Ну, це газ в Європу йде, поняла? Тобто, не, це вузол, а, ну, який контролює газ в Європу. Друзі, ставимо лайк. Да. Нам все... Ні, зірка перевернута. Друзі, ви найкращі в цьому світі, але, Оля, нам треба закінчити одну тему. Я хочу тебе пояснити, чому зараз перекидують техніку російську Т-400 з Севастополя на північ Криму? Що очікується на півночі Криму? Чому туди стягують зброю? Що очікує? І це якась інсайдермація. Ну тут, давай так, я не можу. До прориву кордону з Хмельницького, господи, з Херсонщиною? Да. Спокій. Дійсно, таке відчуття. Ну, а в них це буде вдало? Да. А, не підлюнув сюди. Олюнечка, Олюнь, пишу тебе, що тебе не чутно. Оль, пишу, що тебе не чутно. Люди пишуть тебе. А ну, зайди, вийди, бо дуже цікава тема про Крим. Зайди, вийди, будь ласка. Дорогі любесенькі, я тут. Нагадую, що треба поставити лайк і задонатити на Збройні Сили. Ми зараз з вами разом закрили збір на ремонт автобуса для 66-ї бригади. І зараз маємо придбати реп-систему і великий дрон. Дякую кожному, хто донатить. З вас більшість вже задонатили. Тому, будь ласка, донатьте. Підтримуйте і вірте в Збройні Сили України і в Україну теж. І в себе однозначно. Оль, ти тут? О, Олю. А, що
пропустили, скажіть, я повторю. Оля, що там, давай про Оля говорила. Що не почули, скажіть, я скажу. Привезли техніку на північ Криму, там готуються до чогось, але в них все буде невдало. І тепер ти сказав далі. Це захист. Да, коротше. І не зможуть захистити, да? Друзі, Оля говорила, що вони пішли на північ Криму, вони отримали інсайдерську інформацію, що буде щось летіти там. Вони перенесли туди техніку і хочуть це, значить, запобігти, але в них нічого не вийде. Давай так, в результаті цього, до чого вони готуються? Постраждає Севастополь? Чи постраждає Севастополь через акцію, да. І це постраждає Севастополь, Оля сказала. Не чутно, блін, так уж сумно. Ну, я дублюю тебе. І те, до чого вони готуються, це атака на Севастополь. І Севастополь дуже постраждає. Сильно? Сильно постраждає Севастополь. Да. Якісь провокативні дії, тут будуть якісь руйнування. Ну, ти розумієш, мені от за цією картою, мені все ж таки хочеться сказати, що вони планують йти далі, ну, тобто відхід. Коротше, росіяни будуть планують, зміну... я розказую людям. Оля сказала, що буде прильоти в Севастополі, але є велика ймовірність, що це буде їхня власна атака. Тобто вони самі будуть робити атаки, знищувати Севастополь і відхід робити. Правильно зрозумів, Оля? Так. Отаке. Друзі, про Крим ми ще поговоримо. І Олі буде на тому тижні такий теж там схоже падало. Тобто це буде. Набираємося терпіння, підтримуємо Збройні Сили, не розслабляємося. Знаєте, будьте пильними, тому що ворог наш не спить, і він ужасно агресивний, страшний. Але ваша віра в Україну, в перемогу, в те, що кожен з нас заживе краще життя, ви донатите, підтримуйте, ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал і на канал Олечки Стогнушенко Езотерична. Підписуйтесь. Оля, дякую тобі за прекрасний супер ефір. Друзі, дякую. Вас було дуже багато сьогодні. Дай Бог, що так буде завжди. Олечка, дякую тобі. І я тобі дякую. Тихої ночі. Нам всіх обняла, всіх люблю, всіх поцілувала. Заходьте в «Жінку з картами». Кожного раночку даю енергію. Кожного ранку. Оля, запрошую вас на «Жінку з картами». Обнімаю. Заходьте в телеграм-канал «Жінки з картами». І вас обнімає всіх. Оль, па-па.